Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. До Дня Європи у Дніпрі відбудеться фест креативних індустрій. Сьогодні про це будемо говорити разом з нашими гостями. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» директор Центру сучасної культури у Дніпрі Андрій Палаш, програмна кураторка, співзасновниця Центру сучасної культури у Дніпрі Катерина Русецька та менеджерка поп-ап-хабу «House of Europe» Юлія Філіп'єва. Що ж, рада вас вітати в нашому прес-центрі. Передаю вам слово. Розкажіть, будь ласка, де, коли відбудеться фест креативних індустрій і навіщо? Доброго дня, напевно, почну я. Так як я представляю Дім Європи, загалом скажу про те, чому ми робимо цей фестиваль, чому ми робимо його в Дніпрі. Я відповідаю за програму, одну з регіональних програм Дому Європи, яка називається Pop-up Hub'и. І ось частиною цієї програми є фестиваль креативних індустрій. Ми обрали наших партнерів з Дніпра за допомогою відкритого конкурсу. І ось цей рік, 21-й, ми працюємо з Дніпром, з цим містом і з нашими партнерами. І разом підбираємо той контент, ту програму, яка підходить саме цьому місту, яка відповідає запитам. Фестиваль, він спрямований на розвиток креативного підприємництва, креативних бізнесів в Україні, зокрема в регіонах, ну і в місті, з яким ми працюємо. І для нас, як для програми, яка фінансується Європейським Союзом, важливе налагодження контактів між європейцями та українцями, обмін досвідом між Європою та Україною. Ну і загалом такий розвиток культури, сучасної культури. Да, я добавлю, що фестиваль House of Europe состоится в Дніпрі з 15 по 16 мая в Центрі сучасної культури по адресу Крутогорний спуск 21А. Центр современной культуры – это новая культурная институция, которая сейчас только строится, создается. Это, ну, уже достаточно амбициозное. Мы заявляем, что мы являемся культурной институцией международного уровня, и в скором времени в здании нашем появится уже несколько галерей, появится библиотека, коворкинг и кафе, и двор, где можно будет проводить мероприятия. Ну, я хотіла би додати про програму. Мій колега Андрій вже сказав, що фестиваль відбуватиметься 15 та 16 травня. Вхід безкоштовний, але за попередньою реєстрацією. Тому ми хотіли би ще раз відмітити і підкреслити, що у вас є останній день для того, щоб зареєструватися. Всі гості, які до нас будуть приходити, вони повинні будуть також здати тест. Тест ми проводимо, тест, швидкий тест, експрес-тест. Ми проводимо на території культурного центру, він буде безкоштовний для наших гостей, але, знову ж таки, за реєстрацію. Що я б хотіла би ще додати, що програма буде з самого ранку, з 12 до самого вечора, в суботу, 15 травня, програма розпочинається в 12.00 саме з відкриття фестивалю. Менеджери House of Europe і Центру сучасної культури більш детально розкажуть аудиторії онлайн та офлайн про саме формат фестивалю, що відбуватиметься протягом двох днів. Перший блок нашого фестивалю називатиметься «Розвиток постіндустріальних міст в контексті креативної економіки». Тому ми дуже також запрошуємо вас завітати. Там будуть такі цікаві спікери українські та з Європи, як Осама Окмура, це чеський урбаніст та архітектор, місцеві та українські архітектори та дизайнери, як Євгеній Васильєв, Форма, Анна Доброва, Куба Снопик з Польщі. Другий блок буде присвячений рекламі та комунікаціям і тому, як вони працюють в креативних індустріях і що саме собою являють в цьому.
В нас також будуть і спікери з Німеччини, спікери з України. І третій блок в суботу, він буде присвячений культурним центрам, культурним хабам та платформам, як вони впливають на розвиток таких постіндустріальних міст, як Дніпро, і як вони впливають на розвиток креативної економіки. І вже ввечері вечірня програма в нас закінчиться концертом відомої групи «Вагоноважати». Тому ми ще раз вас запрошуємо. Я можу також швиденько пройтись по неділі. Неділя також буде розпочнеться з Creative Business Cup, в такого формату бізнесового. Потім з 2-ї години дня програма вже буде присвячена видавництву, як бізнес видавничий розвивається в Україні та в Європі, які є тренди та тенденції. І наступний блок буде присвячений трендам та розвитку кіноіндустрії, як в Європі, так і в Україні. І вже останній блок в неділю, він буде присвячений фестивалям і як фестивалі впливають на креативну економіку, як креативна економіка впливає на фестивалі. Тому ще раз ми вас дуже запрошуємо. Вся програма буде паралельно ще супроводжуватиметься воркшопами, майстер-класами і стендами з, називається, навірно, стенди з стартапами. Да, експозиція стартапів. Покажемо українських підприємців, маленькі бізнеси, стартапи креативні. Покажемо їх продукцію. Це можна буде подивитись, поспілкуватись власне з тими людьми, які займаються своєю справою і вже мають якісь певні успіхи в цьому. Дякую вам за відповіді. Я так розумію, що коли створюється якийсь проєкт, такий як і фестиваль, то прописується, хто ж цільова аудиторія цього проєкту, цього фестивалю. На вашу думку, на кого розрахований фестиваль, кому це буде цікаво, і от хто може суботу та неділю прийти і дійсно для себе винести цікаву та необхідну інформацію? Ну, на самом деле фестиваль не имеет возрастных ограничений, он может быть интересен как молодежи, так и людям более старшего возраста, но в основном, так как фестиваль про креативные индустрии и для креативных индустрий, то, конечно, основная целевая аудитория – это дизайнеры, архитекторы, урбанисты, работники музеев, театров, галерей, люди, которые занимаются каким-то… креативним бізнесом, да. І взагалі ті, хто вже мають якусь бізнес ідею креативну, чи тільки збираються її якось розвивати. Ну і взагалі всі ті, кому цікаво, як же розвиваються всі ті перераховані блоки, які ми вже назвали. Так що в нас немає ніяких обмежень, якщо ви споживаєте, якщо ви виробляєте, якщо ви маєте таке бажання працювати в цій сфері. Для вас відкритий цей захід. Я зараз, можу, ви мене виправити, прочитала принаймні на сайті, що під час 2-го дня фестивалю представники креативних стартапів та бізнесів зможуть взяти участь у змаганнях. Чи відбудуться ці змагання і що це за змагання? Там, от, власне, Creative Business Cup – це змагання, про яке йшлося в програмі. Воно міжнародне, і це частина такого більшого міжнародного конкурсу, українська частина, український відбір. Переможець цього конкурсу поїде віртуально в Копенгаген в червні, в кінці червня цього року, і представлятиме Україну на уже світовому Creative Business Cup і боротиметься за грошовий приз і можливість знайти інвесторів для свого бізнесу. Реєстрація на цей конкурс уже закрита цьогоріч, але наступного року ми проводитимемо знову цей Creative Business Cup, він щорічний, тому якщо ви представник стартапу, шукаєте фінансування, і загалом хочете представити себе на міжнародній арені, то слідкуйте за нами і наступного року обов'язково подавайтесь. Так як фестиваль все ж таки приурочений до Дня Європи, хочеться почути вашу думку як професіоналів, наскільки сьогодні Дніпро наближений до Європи і що, можливо, заважає або нічого нам не заважає, не знаю. І все ж таки, що, на вашу думку, заважає ось для цього європейського наслідування? Так, особиста думка кожного. Да, в першу чергу якраз такі фестивалі, як наш. Это фестивали для обмена опытом, знаниями и
и просто возможностью познакомиться европейских стартапов или европейских экспертов с украинскими и украинских экспертов с европейскими проектами и какими-то интересными возможностями. Вот, поэтому чем больше будет проектов обмена, подобных проектов, когда украинцы могут поехать в Европу, например, и там чему-то научиться, или европейцы приехать сюда и научиться чему-то у украинцев, или просто обменяться знаниями, тем больше будет возможностей, и тем больше мы будем, и тем ближе мы будем к Европе. Так, можливо, є ще кому додати. Ну, я хотіла би також додати до слів мого колеги, що Дніпро, так, нам потрібно більше цих взаємозв'язків з Європою, і Європа також відкрита для знайомства, як з українськими містами взагалі, так і з Дніпром, і взагалі наш досвід постіндустріальності, він також дуже цікавий. Я вважаю, що в якихось речах ми дуже далеко від Європи, наприклад, правових, ми не дуже ще розуміємо, що таке якісь правові так, питання, але потенціал креативності, потенціал ідей, потенціал нової генерації, яка готова робити класний як продукт, так і про проекти, і робити це в колаборації з такими граками з Європи і з України, він дуже великий. І тому потрібно це робити. Пані Юлія, можливо, є от що доповнити якраз? Так, я з боку Дому Європи можу сказати, що для нас важливий ось цей акцент на обміні досвідом між Україною і Європою. Для нас важливо те, що в Україні теж є що представити і теж є чому повчитись. І європейський досвід – це от та якби альтернатива, та частина досвіду якогось такого світового, яка теж важлива, але от для нас все ж таки наша програма про обмін і про якесь таке взаємне доповнення. Що ж, дякую вам за відповіді, і хоч основна тема нашої прес-конференції – це фестиваль, і ми ще встигнемо його повторно анонсувати і нагадати глядачам, як приєднатися і коли, а при цим хочу, щоб ви коротенько, можливо, розказали, от чому взагалі у Дніпрі виникла необхідність створення як House of Europe, так і Центру сучасної культури у Дніпрі, щоб ви так окреслили взагалі свою діяльність, чим займаєтеся, окрім організації ось таких фестів. Давайте розпочнемо з Дому Європи, будь ласка. Та, ну, як я сказала на початку, це регіональна наша програма. Для Дому Європи важлива присутність в регіонах. Ми розуміємо, що в столиці, в Києві багато можливостей, і доступ до цих можливостей значно вищий в людей, зокрема в сфері культури. Тоді, як в регіонах, цього менше, і нам хочеться вирівняти цю таку статистику. Та з Дніпра на наші програми, на програми Дому Європи досить багато заявок ми отримуємо. І мені здається, це дуже хороший показник, і ми раді, що ми вибрали Дніпро, оскільки бачимо тут великий потенціал для розвитку. Дякую за відповідь. Будь ласка, так. Да, ну, со своей стороны я хотел добавить, что когда мы только думали о создании Центра современной культуры, мы в первую очередь планировали построить мост между Днепром, городом, который еще в советское время был закрытый, и люди до сих пор многие живут с этим отпечатком прошлого. Вот. И мы хотели построить как раз мост между Днепром, закрытым городом, и всей Европой или всем миром, для того, чтобы Днепр открыть, показать городу, рассказать про него больше, через проекты, через инициативы, которые здесь происходят, презентовать наш город, сделать его более привлекательным и открытым для туристов, потому что на данный момент этот город все-таки не является туристическим, вот. Но мы видим перспективы, мы видим возможности этого города и... Поэтому понимаем, что именно сейчас есть прекрасная возможность построить этот мост, культурный в первую очередь, между нашим городом и остальными городами мира. Вот. Ну а такой проект, как House of Europe, это идеальный проект для нас. Как раз мы, я думаю, что очень хорошо друг друга дополняем. Они тоже выстраивают мосты между Европой и Украиной, и украинскими организациями, инициативами, и европейскими. И мы в этом
идеально сошлись и подходим друг к другу. Поэтому такой фестиваль, House of Europe Festival, он и проходит в Дніпрі. Ну, і я, за свого боку, могла б трошки додати про місію культурного центру. Одна із основних місій, як ми бачимо в Дніпрі, останні роки був дуже великий відтік молоді, креативної молоді з Дніпра, щонайменше в Київ, а здебільшого також в Європу. Ми бачимо в місті великий потенціал, ми бачимо, що тут можна на місці робити класні проєкти, запрошувати багато людей ззовні. І тому це була головна ідея саме через культурні проекти, саме через культуру в самому широкому сенсі її розуміння, працювати з контекстом міста, працювати з контекстом України і взагалі навчатися європейським практикам і ділити цінності європейські разом. Дякую вам за відповіді. І, як я й говорила, давайте ще раз проанонсуємо, де, коли, як приєднатися до фестивалю, що очікує тих, хто до нього все ж таки приєднається. Фестиваль House of Europe состоїться в Дніпрі в суботу і воскресенье, 15-16 мая. Начало фестиваля в 12:00 в суботу, окончание в воскресенье в 22:00. Вход на фестиваль бесплатный, обязательная регистрация. Регистрация до сих пор открыта, и у вас есть возможность найти ссылку на регистрацию на официальных сайтах фестиваля. Это festival.houseofeurope.org.ua и на сайте Центра современной культуры. Также есть информация о фестивале и линк на регистрацию. И в социальных сетях, на страницах Центра современной культуры, в Фейсбуке, в Инстаграме и в Телеграме, по-моему. Також я додам, що ми матимемо трансляцію всіх днів фестивалю, тож ви можете також слідкувати за нами онлайн. Да, и трансляция будет, украинская версия будет в Фейсбуке на странице Центра современной культуры и House of Europe, и английская версия трансляции будет доступна на YouTube. Що ж, дякую вам за відповіді, дякую за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про фест креативних індустрій, який відбудеться у Дніпрі. Розповідали нам про нього наші гості. Директор Центру сучасної культури у Дніпрі Андрій Палаш, програмна кураторка, співзасновниця Центру сучасної культури у Дніпрі Катерина Русецька та менеджерка поп-ап-хабу House of Europe Юлія Філіп'єва. Ще раз вдячна вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.